Мої вітання в ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. З вами Анатолій Івченко. Сурдопереклад Надія Юнгіна і далі про головне. Двох військових прооперували в лікарні Мечникова. Про це розповів головний лікар закладу Сергій Риженко. Вони отримали поранення 5 днів тому біля Трьохізбенки на Луганщині. Бійців доставили у лікарню 22 травня о 15 годині з Харківського госпіталю. Обидва мають осколкові поранення, знаходяться в стані середньої тяжкості. В свідомості Сергій Риженко говорить, що пізніше їх переведуть в реабілітаційний госпіталь. Володимиру 42 роки. Він отримав масу осколків, починаючи з грудної клітки, закінчуючи колінами. У нього стан середньої тяжкості. Він йде активно на поправку. Однак черепно-мозкова та акуборотравми дають про себе знати. Він знаходиться поки в відділенні реанімації. Сергію 33. У нього осколкове поранення шиї, грудної клітки, гомілки. Головне те, що осколок, який лежав на сердечній сумці, якщо б він пробив судину, а це міліметри, на спасіння не було б можливостей. Ніяких можливостей. За добу на Дніпропетровщині діагностували 6 нових випадків коронавірусної інфекції. Захворіли 4 людини з Дніпра, 1 людина з Кам'янського та ще 1 людина з Синельниківського району. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної адміністрації Олександр Бондаренко. Загалом, з початку епідемії в регіоні коронавірус діагностували у 875 жителів області. 191 людина одужала, 17 померли. На сьогодні в Україні 21 245 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Голову Дніпропетровського лабораторного центру Олександра Штепу звільнили. Про це Суспільному повідомила представниця прес-служби обласної ради Ганна Рибченко. У повідомленні йдеться, що в лабораторному центрі днями працювали комісії МОЗу та правоохоронних органів з перевірки його діяльності. Причиною розслідування стала підозра у недостовірності і спотворенні результатів ПЛР-тестів на COVID-19. За словами речниці поліції в області, Гани Старчевської, за цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею зловживання владою або службовим становищем. Раніше у лабораторному центрі відмовлялися коментувати цю ситуацію. Згідно наказу МОЗ, тимчасово виконувати обов'язки директора лабораторного центру буде Похмурка Інна Віталіївна. За вихід робота з проведення тесту населення Дніпропетровської області та на COVID-19 була повністю відновлена. Загалом 1000 проб провели за суботу та неділю. Про це повідомляє Дніпропетровській обласній раді. Ми всі дружно областю боролися з очагом першотравенську. Лабораторний центр за 5 днів після початку цієї кампанії вже на руки видав нульовому пацієнту, тій першій жінці, довідку про те, що вона вже негативна. Тобто вона, за відповідно даними лабораторного центру, вилікувалась близько за 5-7 днів. А при тому всьому ні обласний штаб, ні обласна влада, ніхто не був про це повідомлений. Ми почали досліджувати дані тих людей, які у нас вже до цього були позитивні. Їх було на той момент близько 800 людей. І у більшості цих людей не спостерігалося жодних симптомів, в тому числі першотравенська. За словами Святослава Олійника, більшість досліджень тепер проводитимуть у лабораторії лікарні імені Мечникова. А всіх людей в області, які захворіли на коронавірусну інфекцію, перевірятимуть знову на наявність антитіл. На Дніпропетровщині від сьогодні відновлено приміське та міжміське автобусне сполучення. Про це повідомив голова профспілки перевізників області Михайло Тонконогий. За його словами, попит на квитки невеликий – від 8 до 18% від загальної кількості. Для проїзду пасажири повинні мати захисні маски та рукавиці. Журналісти Суспільного побували на автовокзалах Дніпра і Криворогу. Подробиці дивіться далі. Відсьогодні відновив свою роботу автовокзал Дніпра. Утім, запрацювали не всі маршрути, розповідає голова профспілки перевізників області Михайло Тонконогий. Транспорт не запустили у найбільш віддалені населені пункти Дніпропетровщини, які не користуються попитом серед пасажирів. На сьогоднішній момент запущено близько 85% маршрутів, які зв'язали майже 90% населених пунктів Дніпропетровщини між собою.
На лінії зараз від 30 до 40 приблизно відсотків транспортних засобів працюють. Відправлення йдуть чітко за графіком, визначеним на сайтах продажу квитків, а також на касах автостанцій. Водій Валерій розповідає, за один рейс він везе від 2 до 5 людей. До карантину у нього було близько 20 пасажирів. Маски, перчатки. В масках, рукавицях зобов'язані бути пасажири. Людей зараз небагато їздить, бо робота деяких підприємств призупинена. Багато людей не працює ще. Ольга мешкає у селі Знаменівка. До Дніпра їздить по декілька разів на тиждень у лікарню. Давно пора би. Давно треба було запустити автобуси. Я 4 рази на місяць їжджу в лікарню в Дніпро, винаймала машину, а зарплати немає. Багато грошей пішло на те, щоб винайняти машину. Скільки це гроші пішло на те, щоб тільки просто найняти машину? Відновили міжміські перевезення сьогодні і у Кривому Розі, утім поки що в одному напрямку – до Дніпра. За словами начальниці місцевого автовокзалу Інни Мар'янченко, на вході та виході зі станції встановили засоби обеззараження рук. Біля кас нанесені відмітки для дотримання соціальної дистанції. Перед виїздом посадковий контролер здійснює огляд пасажирів. З сьогоднішнього дня автовокзал. Від сьогодні автовокзал, автостанція на Лермонтова, автостанція Терни та Інгулецька автостанція відновили свою роботу. Автовокзал працює у звичайному режимі, цілодобово. Відновили рейси внутрішньообласного і приміського сполучення. Поки що ми працюємо тільки у напрямку Кривий Ріг – Дніпропетровськ. Поки ми працюємо тільки Кривий Ріг – Дніпропетровськ. Всім треба їхати, якісь сімейні обставини. От так же по сімейним обставинам мені потрібен город Марганець, але тільки у Дніпропетровськ. І ось на цій неділі мені потрібно, а як? ЖД теж не працює. Тому вроді гарно, але ще чекаємо гарних новин. З 1 червня у касах Криворізького автовокзалу виплачуватимуть компенсації пасажирам за невикористані квитки. Є у людей на руках білети? Якщо у людей на руках квитки, які ми продавали до 18 березня, це ті рейси, які не виїхали з березня місяця. З 1 червня ми всіх чекаємо і готові приймати квитки, які знаходяться у пасажирів на руках. Є ці білети у людей, які знаходяться на руках. Відновлення залізничного руху стане можливим після відповідної постанови обласної влади. Точної дати запуску потягів на придніпровській залізниці наразі назвати не можуть. Про це Суспільному повідомила начальниця Дніпровського залізничного вокзалу Ніна Виклюк. Яна Стойкова, Богдан Антоненко, Віктор Могуров, Микола Толмашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. Також у Дніпрі сьогодні запрацював метрополітен. Потяги їздять за старим розкладом. Про це розповів виконуючий обов'язки директора метрополітену Сергій Яриновський. В касовій залі та на ескалаторах дезінфекцію проводять кожні 3 години. Обробляють усі поверхні, до яких доторкаються пасажири. Також дезінфікують вагони потягів. Платформу станції прибирають 2 рази на день. На роботу їхати дуже удобно метро. На роботу їхати мені дуже зручно на метро, тому я чекала на його відкриття. На початку карантину я була у відпустці за власний рахунок. Сьогодні перший день, як я вийшла на роботу, їхала маршрутками. Дуже погано. Тому метро вкрай важливе, так як люди вийшли на роботу, а транспорту не вистачає. Метро зараз як ніколи потрібне. Люди вийшли на роботу, а транспорту не дуже вистачало, тому метро як ніколи не потрібно. Ми відкрили рухання графіковим робочим днем. На сьогоднішній день ми відкрили роботу метро за звичним графіком, в тому ж режимі, в котрому потяги їздили до карантину. Умова під час карантину – наявність захисних масок та рукавиць, дотримання 1,5-метрової дистанції при придбанні жетону та посадці у потяги. Також для пасажирів ми поставили у метро дезінфікуючі засоби. Дистанція при покупці жетонів і при посадці поїзда. Ну і більше дезінфекцію ми виставили. У Кривому Розі з 25 травня відновили роботу дитячі садки. Як повідомила речниця міського управління преси Ірина Герасименко, це стало можливим, бо усі дошкільні установи заздалегідь з 21 травня до рішення Міністерства охорони здоров'я почали готувати садочки до відкриття та прийому дітей. Детальніше дивіться далі. Від сьогодні у Кривому Розі дітям дозволено відвідувати дитячі садочки. Минулого тижня з 21 по 23 травня майже 6300 працівників пройшли обстеження експрес-тестами. Зі 163 дитячих садочків та навчально-виховних комплексів міста у понеділок відкрилися 157.
У цьому дитячому садочку дітей зранку зустрічали біля воріт. Перший день відкрили ранковою руханкою. І персонал, і батьки готові виконувати карантинні рекомендації, говорить завідувачка Інна Мякушко. З батьками та дітьми заздалегідь провели роз'яснення, як поводитися в умовах пом'якшеного карантину. Дітей приймали без медичних довідок та масок. Температурний скринінг обов'язковий. Втомилися чи сидіти вдома та чекати якогось результату від цього коронавірусу. Ми розпочали цей день з радістю, тому що ми повернулися на свої робочі місця та зустріли своїх вихованців, за якими дуже скучили, та також вони скучили за нами. Провели бесіду, розповіли, що ми дотримуємось дистанції, що ми не торкаємось руками друг друга і будемо виконувати ці умови, поки нам не дозволять все ж таки повернутися до постійного нашого звичного режиму. Їм, звичайно, не вистачає цих рухливих контактних ігор, не вистачає, можливо, різних там обіймів чи ще чогось. Але ми поки що справляємося. Пора вже віддавати. Тому що вже час віддавати. Тому що вдома дитина без свіжого повітря, без спілкування. Я вважаю, ми просто втрачаємо наших дітей у цій обстановці. Ми нічого доброго не робимо. Якщо дотримуватися усіх правил безпеки, які передбачили світові лікарі, то все буде нормально. Просто ми втрачаємо імунітет дитини, коли вона знаходиться вдома. А коли спілкується з природою, оточенням, у дитини виробляється все це. Розумієте? У нього то виробляється все, розумієте? Масові культурно-спортивні заходи у садочках залишаються під забороною. Діти здебільшого гратимуться в ігри, де мінімум контактуватимуть один з одним, перебуватимуть на свіжому повітрі. Проведення температурного скринінгу пройшло абсолютно спокійно. Не було жодного випадку температури більше, ніж 37, що відповідає вимогам постанови головного державного санітарного лікаря. Дотримуються абсолютно всі вимоги, які є на сьогоднішній день і означені в цій постанові. Дошкільні заклади протягом тижня завозились засоби індивідуального захисту, перчатки, маски, завозились антисептики, дотримання абсолютно всіх вимог, що стосуються соціальної дистанції. За словами керівниці, дитсадки міста отримали 160 тисяч захисних масок, майже 70 тисяч пар рукавичок коштом міського бюджету. Всі заклади забезпечені дезінфекторами, антисептиками та миючими засобами. У кожному дитсадку є безконтактні термометри для температурного скринінгу дітей та працівників. Його проводять при вході до садочка, а також кожні 4 години. У дитячому садочку номер 38 підтвердили, заклад усім забезпечений. Тут знаходиться комплект масок і перчаток на один робочий день. Точно так же хочу вам показати безконтактний термометр і два термометра, ті, які нам теж приобретені були за бюджетні гроші. Вот, дезактин, дезсредства, которым мы пользуемся, и в каждой группе у каждого сотрудника есть бумажное полотенце. Що буде далі, я не знаю. А зараз, на даний момент, все є, все в повному обсязі в нас є, ми всім забезпечені. У 3 дитсадках Кривого Рогу завершуються ремонти харчоблоків і опалювальних систем. Ще у 3 після швидкого тестування у персоналу виявлені позитивні результати. Рішення про відкриття цих дитсадків приймуть окремо, після отримання результатів ПЛР-тестів. Микола Домашов, Марина Яйцова, новини на Суспільному, Дніпропетровщина. У Дніпрі та в інших населених пунктах області дитячі садочки зможуть розпочати свою роботу від 27 травня. Про це повідомив голова обласної адміністрації Олександр Бондаренко. За його словами, остаточне рішення про відкриття дошкільних закладів мають ухвалити органи місцевого самоврядування. Роботу дитсадків дозволить відновити за певних умов. Зокрема, необхідно обмежити одночасне перебування дітей за одним столом, не допускати змішування груп. Заборонять також використовувати м'які іграшки та багаторазові рушники. Відмовляться від килимів з довгим ворсом. Зранку та кожні 4 години дітям вимірюватимуть температуру. Від 27 травня міста і ОТГ мають право відкривати свої садочки. Ми знаємо, що на сьогодні вже готові до відкриття міста Кривий Ріг і Кам'янське, але це вже буде виконуватися за рішенням міських комісії ТЕБ ТНС. Це обов'язковий скринінг, температурний скринінг при вході дітей у садочок. Це обмеження дорослих, вони не мають входити всередину садочків. Також не мають використовуватися рушники,
мають відповідно одноразові рушники використовуватися. Педагогічні працівники мають всі бути у масках чи респіраторах. І також є вимоги щодо харчування і приміщень для сну, щодо дистанції дітей. Сьогодні вранці мешканці Троїцької та Межирівської об'єднаних територіальних громад мітингували під обласною державною адміністрацією проти об'єднання їх громад. За нашими підрахунками, на заході зібралося близько 300 людей, 130 мешканців села Межирічі і 180 мешканців Троїцького. До мітингарів вийшов директор департаменту економічного розвитку обласної адміністрації Петро Лашин. За його словами, у кожній громаді повинно бути не менше 5 тисяч мешканців, щоб вони лишились в тому вигляді, як є. Наразі у Межирічі близько 2900 осіб, а в Троїцькій – близько 3200. Акція протесту розпочалась о 9 ранку біля обласної адміністрації. Жителі Троїцької та Межирівської громад мітингували проти об'єднання. Тетяна Блажиєвська мешкає у Троїцькій ОТГ. Каже, про об'єднання дізналась через допис у соціальній мережі народного депутата по своєму округу. За словами жінки, громадські слухання з приводу такого об'єднання не проводились, але особисто вона проти такого об'єднання через віддаленість школи. Наша громада входить до десятки найкращих, найсильніших громад по всій Україні. Справа в тому, що буде велике скорочення робочих місць, шкіл не буде у нас, дитсадків не буде. У нас зроблено в громаді все. Фактично залишилося нам зайнятися ремонтом доріг, довести їх до належного вигляду, а так грошей у нас не буде. Мешканка села Межирічі Таїсія Дика каже, що вона не проти об'єднання громад, але вважає, що центр повинен бути саме у Межирічах. Центр громади вони зробили за планом на окраїні громади, в самому найдальшому куточку цієї громади. Таким чином виходить, що близько 7 тисяч населення, щоб добратися в центр громади, повинні здолати дуже і дуже велику відстань. За півтори години до мітингарів вийшов директор департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Петро Лашин. За його словами, були проведені обговорення з представниками громад щодо їх об'єднання. Адже громади, які нараховують менше 5 тисяч людей, повинні бути об'єднані. Наразі є два варіанти запровадження таких змін. Приєднати Троїцьку громаду до міста Павлоград або об'єднати Троїцьку та Межирівську ОТГ. За словами Павла Лашина, рішення про об'єднання прийматиметься у Міністерстві розвитку громад і територій. Туди, за його словами, направлені і побажання мешканців громад. Всі перспективні плани, які сьогодні розглядаються, це виносяться по ним рішення, вони знаходяться в кабінеті міністрів. І було запропоновано при обговоренні цього питання, що буде спрямовано лист на Кабінет міністрів і на Мінрегіон. Копію цього листа по пунктам, які обговорювались, буде надано в облдержадміністрації. Тетяна Блажиєвська говорить, якщо вимоги мешканців Троїцького не будуть почути, вони звертатимуться до суду. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. Ну а наразі це всі новини. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся більше інформації. Також заходьте на наш сайт і підписуйтесь на сторінку у Телеграмі та Фейсбук. На все добре та бережіть себе.